Уважаемые братья, сейчас сделаем, иншаллах, дуа. По сунне дуа посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Вначале мы восхваляем Аллаха, субхану ва тааля. Потом делаем салават за пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям. Просим прощения за эту жизнь, за вечную жизнь, за всех мусульман. اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت ملك السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا لك الحمد كما نقول لك الحمد خيرا مما نقول لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك تطاع فتشكر وتعصى فتغفر وتجيب المضطر وتكشف الضر أقرب شهيد وأدنى حفيظ حلت دون النفوس وأخذت بالنواصي وكتبت الآثار ونسخت الآجال القلوب لك مفضية والسر عندك العلانية الحلال ما أحللت والحرام ما حرمت والدين ما شرعت والخلق خلقك والعباد عبادك وإنك على كل شيء قدير اللهم لك الحمد بما خلقتنا لك الحمد بما هديتنا لك الحمد بما رزقتنا لك الحمد بما فرجت عنا لك الحمد بالإسلام لك الحمد بالإيمان لك الحمد بالقرآن لك الحمد بالأهل والمال والمعافاة كبت عدونا وأظهرت أمننا وبسطت رزقنا وأحسنت معافاتنا ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا فلك الحمد على ذلك كله حمدا يوافي نعمك ويكافئ مزيدك لك الحمد سرمد حمدا لا يحصيه العدد ولا يقطعه الأبد كما ينبغي لك ربنا أن تحمد لك الحمد شكرا لك الحمد وترا لك المن فضلا لك الحمد بمحامدك كلها ما علمنا منها وما لم نعلم لك الحمد كله وبيدك الأمر كله وإليك يرجع الأمر كله علانيته وسره لا يهزم جندك ولا يخلف وعدك سبحانك اللهم وبحمده سبحان الله العظيم سبحان من عز فارتفع وذل كل شيء لعظمته وخضع سبحان من لا ينبغي تسبيح إلا له سبحان من لا إله معه ولا شريك له سبحان من لا إله معه ولا شريك له العزيز الذي لا يضام الجبار الذي لا يرام القيوم الذي لا ينام الملك القدوس السلام سبحان الله عدد خلقه سبحان الله زينة عرشه سبحان الله رضا نفسه سبحان الله مداد كلماته سبحان الله العظيم اللهم يا من لا تراه في الدنيا العيون اللهم يا من لا تراه في الدنيا العيون ولا تحيط به الظنون يا من يبدأ بالنعم قبل استحقاقها يا عظيم المن يا كريم الصفح يا حسن التجاوز يا حسن التجاوز يا باسط اليديه بالرحمة يا باسط اليديه بالرحمة يا من يقول لشيء كن فيكون يا من يعلم عدد قطر الأمطار
وعدد ورق الأشجار، وعدد مكاين البحار، وعدد مثاقيل الجبال. تم نورك فهديت فلك الحمد، تم نورك فأحضرتنا لعرفات فلك الحمد، وبسطت يدك فأعطيت فلك الحمد، وعظم حلمك فغفرت فلك الحمد. وجهك أكرم الوجوه، وجهك أكرم الوجوه، وجاهك أعظم الجاه، وعطيتك أفضل العطية وهناها إلهنا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، ولا إلى النار مصيرنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا، برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، والعزيمة على الرشد، والغنيمة من كل بر، والسلامة من كل إثم، والفوز بالجنة، والفوز بالجنة، والفوز بالجنة، والنجاة من النار، والنجاة من النار، والنجاة من النار، برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا تدع لنا ذنبا في مقامنا هذا إلا غفرته، ولا همّا إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عازبا إلا زوجته، ولا عقيما إلا ذرية الصالحة رزقته، ولا ضالا إلا هديته، ولا غائبا إلا أحضرته، ولا أسيرا إلا فككته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا طاغوتا إلا أهلكته وأزلته، ولا آمرا بالمعروف وناهيا عن المنكر إلا وفقته وسددته، ولا ميتا من أموات المسلمين إلا رحمتهم. اللهم ارحم أموات المسلمين، اللهم ارحم أمواتنا وأموات المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا كما ربونا صغارا. اللهم من كان منا آباؤهم أو أمهاتهم أحياء فأطل في عمرهم، اللهم اهدهم سبل السلام، وفقهم لما تحبه وترضى، واحفظهم عن أيمانهم وعن شمائلهم ومن فوقهم، ويعوذون بك اللهم أن يغتالوا من تحتهم. ومن كان منا آباؤهم أو أمهاتهم قد انتقلوا إلى جوار رحمتك أو أحد منهم، فاغفر لهم بواسع رحمتك، فاغفر لهم بواسع رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور قبورهم بنورك، وافسح لهم فيه المد البصر يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارحمهم، اللهم اغفر لهم وارحمهم، اللهم عافهم واعف عنهم، اللهم اكرم نزلهم،
اللهم وسع مدخلهم، اللهم نقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، اللهم غسلهم بالماء والثلج والبرد، اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان، ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران. اللهم كم من حبيب لنا قد وسدناه التراب ففارقناه فلا لقاء إلى يوم الحساب. اللهم إنه قد أمسى في قبره وحيدا غريبا، اللهم أبدله بالحبيب حبيبا واملأ قبره مسكا وطيبا. واملأ قبره مسكا وطيبا، اللهم نور قبورهم يا ذا الجلال والإكرام، اللهم جازهم الحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم إنهم في القبور لا يستطيعون زيادة في الحسنات ولا نقصا من السيئات، فاغفر لهم بواسع رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارحمنا جميعا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه، اللهم ارحمنا جميعا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه، تحت الجنادن والتراب وحدنا، تحت الجنادن والتراب وحدنا. اللهم ارحمنا جميعا قبل الموت، واجعل خير أعمالنا خواتيمها، واجعل خير أعمالنا خواتيمها، واجعل آخر كلامنا من الدنيا لا إله إلا الله، وتوفنا وأنت راض عنا غير غضبان، واجعل خير أيامنا يوم نلقاك فيه وأنت راض عنا، واجعل تحيتنا ونحن ندخل الجنان سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. ادخلوا الجنة، ادخلوا الجنة، لا خوف عليكم ولا أنتم تحزنون، برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. يا ربنا، يا خالقنا، يا رازقنا، يا سيدنا، يا إلهنا، يا مولانا، يا غاية رغبتنا، يا حبيب قلوبنا، يا حبيب قلوبنا، اغفر لنا ذنوبنا، يا حبيب قلوبنا، اغفر لنا ذنوبنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ها نحن وقفنا ببابك نرجو رحمتك، أتيناك من كل فج عميق، أتيناك يا ربنا من كل فج عميق، نرجو رحمتك، نرجو رحمتك، نرجو رحمتك يا ذا الجلال والإكرام، يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، اغفر لنا بواسع رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا ممن يقال لهم قوموا مغفورا لكم، اللهم ارجعنا إلى بيوتنا كيوم ولدتنا أمهاتنا، اللهم ارجعنا إلى أهلنا كيوم ولدت أمهاتنا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها صغيرها وكبيرها جلها ودقها كلها، كل ذلك عندنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ادخل عظيم جرمنا في عظيم عفوك، اللهم ادخل عظيم جرمنا في عظيم عفوك، اللهم ادخل عظيم جرمنا في عظيم عفوك، يا عفو يا غفور يا ذا الجلال والإكرام. يا ربنا، يا خالقنا، يا رازقنا، ما عبدناك حق عبادتك وما شكرناك حق شكرك، إن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا ذا الجلال والإكرام، اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم اجعله لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى صراط نورا، ومن النار سترا وحجابا، وإلى جنتك رفيقا، وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على وجه الذي يرضيك عنا، برحمتك يا ذا الجلال والإكرام.
اللهم اجعلنا ممن يقيم حروفه وحدوده، ولا تجعلنا ممن يقيم حروفه ويضيع حدوده. اللهم اجعلنا ممن يقال لهم يوم القيامة: اقرأ وارقى ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلتك عند آخر آية. فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم عز الإسلام والمسلمين، اللهم أذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان يظلمون، اللهم انصرهم في الصين، وانصرهم في بورما، وانصرهم في إفريقيا، وخص بنصرهم في فلسطين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين، اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين، اللهم كن لهم معينا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا. اللهم ارحم موتاهم، اللهم ارحم موتاهم، اللهم اشفي جرحاهم، اللهم آمن روعهم، اللهم فك أسراهم، اللهم أطعم جوعاهم، اللهم اسق عطشاهم، اللهم تقبل أمواتهم في الشهداء يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا منزل الكتاب، مجري السحاب، هازم الأحزاب، أذيق صهاينة شر عذاب، اللهم اهزمهم وزلزلهم واقذف الرعب في قلوبهم، اللهم اقذف الرعب في قلوبهم، اللهم انزل عليهم جندا من جندك، اللهم أرنا فيهم عذابك، اللهم أرنا فيهم عجائب قدرتك، اللهم خذهم أخذ العزيز المقتدر، اللهم مزقهم كل ممزق، اللهم انزل عليهم جندا من جندك، يا من لا يعلم جنودك إلا أنت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أنقذ المسجد الأقصى، اللهم طهر المسجد الأقصى من الصهاينة الغاصبين، إخوان القردة والخنازير، اللهم أخرجهم منه أذلة صاغرين، وارزقنا صلاة فيه قبل الممات. اللهم اجعله شامخا عزيزا إلى يوم الدين، كما اجمعتنا في هذا المكان فاجمعنا جميعا في مسجد الأقصى يا رب العالمين، إنك على كل شيء قدير. يا الله يا ذا الجلال والإكرام، يا حي يا قيوم، وبشبشنا الله سبحانه وتعالى بروسم تبا برشيني. يا الله تميل السميل سيرني. يا سبحانه وتعالى، Ты властелин всего и вся, Ты создатель небес, Ты нас сотворил из небытия. К Тебе наше возвращение, Я даль джалалю валь икрам. Прими наше покаяние, прими наши дуа, Я Раббаль Аршил Азим. Аллахумма, Я даль джалалю валь икрам, прости нам наши грехи. Прости нам наши грехи, веди нас прямым путем, Я даль джалалю валь икрам. О Всевышний Аллах, Субхану ва Та'аля, Ты великий создатель, Субхану ва Та'аля, к Тебе наше возвращение. Прощающий, милосердный. Прощающий, милосердный Всевышний Аллах, Субхану ва Та'аля. Просим у тебя покаяния, я даль джалалю валь икрам. Как ты обещал, как обещал пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям. Каждый, кто пришел на Арафа, просил у Аллаха, субхану ва та'аля, дуа. Каждому ты просишь Всевышний Аллах, субхану ва та'аля. Сейчас, когда мы здесь стояли, нам некое напоминание о судном дне, то, что мы будем также стоять Всевышний Аллах, субхану ва та'аля. Я за джалалю валь икрам. О Всевышний Субхану ва Та'аля, ты любишь, когда себя твои рабы восхваляют, как обучил пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям. В судный день, когда каждый пророк будет направлять к другому пророку, чтобы он за него заступился, когда Адам, алейхиссалям, будет направлять к Нуху, алейхиссалям, Нух, алейхиссалям, к другим посланникам, и придут пророку Мухаммаду, саллаллаху алейхи ва саллям, и скажет наш любимый пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям: «Ана лаха», я знаю, как попросить. «Ати фа асджуду тахта арши», приду, сделаю земной поклон под аршем Аллаха, субхану ва та'аля. «Фа ахмадуху бима хамадиха алла маниха», и буду восхвалять Всевышнего Аллаха, субхану ва та'аля, теми восхвалениями, которые он меня обучил. И Аллах, субхану ва та'аля, ответит: «Я Мухаммад, кум». «О Мухаммад, встань, ирфа араса, ксаль ту'та, шаффи' тушаффи', проси, я тебе дам». Будь заступником, и ты будешь заступником. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, обучил нас ключи к ответу дуа. Первое, восхваляем тебя, я Аллах. Ты нас сотворил. Мы тебя восхваляем за то, что ты нас сотворил. Восхваляем за то, что ты нам дал риск. За то, что ты нас полюбил мусульманами. За то, что ты нас селил иман. Восхваляем тебя за ислам. Благодарим тебя за иман, за Коран. Альхамдулилля, то, что мы единобожники. В самое лучшее время собрались. Ты нам по твоей милости, субхану ва та'аля. Только по твоей милости мы собрались в самом лучшем месте. В самый лучший день.
и стоим в этой одежде. К тебе наше возвращение, я даль джалаля валикрам, любящими сердцами тебя. Милостивый, милосердный, прощающий, тот, кто любит прощать, я даль джалаля валикрам. Просим тебя прощения, субхану ва тааля, прости нам наши грехи. Прости нам все наши грехи. Прости нам наши маленькие, большие грехи. Измени наши ахляк в лучшую сторону. Измени наши нравы в лучшую сторону. Убери от нас высокомерие. Убери от нас уджбун нафс. Убери от нас все плохие сифаты, которые могут быть в верующем человеке. Веди нас прямым путем, я даль джаляли валь икрам. Все мы до одного твои рабы. Ты только один наш создатель, налик. Только ты наш король. Только ты наш властелин, субхану ва тааля. А все остальные, сейчас мы перед тобой, все остальные рабы в одной одежде. У всех разный цвет кожи. У всех и разные языки, с разных мест приехали к тебе, субхану ва тааля. Но у всех одна цель – получить твою милость. У всех одна цель – заслужить твое удовольствие. У всех одна цель – чтобы ты на нас сейчас посмотрел, взглянул на удовольствие и больше никогда на нас не гневался. Я даль джаляль валь икрам. У нас много грехов, но твоя милость больше, я даль джаляль валь икрам. Как пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи вассалям, в достоверном хадисе говорится, когда одного человека, который выпивал алкоголь, его вели хранить, и посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, повел его, то пошел его хранить. И сахабы, ридуан Аллаху алейхим, сказали, «Я, Расул Аллах, ататбау джаназади мудмин ильхамр». О, посланник Аллаха, ты идешь хранить человека, который распивал алкоголь. На что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал, «Валлахи ла астахи ан азунна, анна рахмат Аллах ла таси'а занба». Я клянусь Аллахом, стесняюсь думать об Аллахе, то, что его милость не покроет его грех. Альхамду лилля, никто из нас не употребляет алкоголь. Все мы, альхамдулилля, стараемся жить правильным образом, но раз даже ты, твоя милость, таких людей прощает, то прости же нас всех, я даль джаляли валь икрам. Прости нам все наши грехи, я даль джаляли валь икрам. Я Аллах, я Субхана ва Тааля, я Рабб аль-Арш аль-Азим, ты милостив, милосердный. Я даль джаляли валь икрам, мы знаем, какой ты милостив. Если бы нам сказали то, что в судный день будут судить наши мамы, мы бы обрадовались. Но мы больше радуемся, потому что знаем, ты более милостив к своим рабам, чем мамы по отношению к своим детям. Ты наш создатель, субхану ва тааля. Ты нас любишь, поэтому привел нас сюда. Мы тебя любим, нашей любовью отвечаем к тебе. Я даль джаляли валь икрам. Вот эти наши руки протянуты тебе. Вот эти наши руки протянуты к тебе, Всевышний Аллах, субхану ва тааля. Прими наши дуа, прости наши грехи. Я даль джаляли валь икрам. Прости нашим близким, тем людям, которые ушли из этой жизни и также нуждаются в наших дуа. Освети их могилы, я даль джаляли валь икрам. Прости нашим родителям, будь к ним милостив, как они были милостивы к нам, когда мы были детьми в колыбели. Я даль джаляли валь икрам. Если кто-то из нас, о Всевышний субхану ва тааля, из наших родителей еще жив, то продли ему годы жизни. Сделай его годы жизни счастливыми, в поклонении. Я даль джаляли валь икрам. В поклонении тебе одному, я даль джаляли валь икрам. И когда придет срок смерти, то забери их на шахады, на пути твоем, я даль джаляли валь икрам. Но если кто-то из здесь стоящий из нас, родители ушли из этой жизни, или один из родителей ушел из этой жизни, то прояви к ним милость, я даль-джаляли в их могилы. Освети сейчас их могилы нашим дуа, я даль-джаляли валь-икрам, ведь ты милостив и милосердный. Как сказал пророк Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, те, кто ушли из этой жизни, из обитателей рая, это рафа'уна фи дараджати индак. Они возвышаются в степенях в могилах. И задаются вопросом, откуда, ведь мы ушли из этой жизни. «Хаза би а'мали ауладикум ва адъи'атихим». На что сказал пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, им ответит, это за то, что ваши дети остались в этой жизни, делают благие деяния и делают дуа за вас. «Я даль джаляль валь икрам». Сделай их могилы просторны, ведь они больше сами не могут делать благие дела. «Я Рабба наш фазыб». Как они были к милости к нам, когда мы были детьми. Когда мы были детьми, грудными детьми, просыпались, они брали нас на руки. Проявляли свою милость к нам. Ведь ты более милостив, чем они к нам. Так прояви к ним свою милость. Аллах субхану дай нам встретиться с ним, возможность с нашими родителями. У кого-то дети ушли, близкие ушли из этой жизни. С ними встретиться в раю, иншаллах. Я даль джаляли валь икрам. Я Раббал ашазим. Я рахман ад-дунья валь ахира. Рахим ахма. Сделай нашу встречу в судный день, чтобы больше никогда не разлучались. Взялись за руки и зашли вместе в высшую степень рая фердаус. Я Раббал аламин. Я даль джаляль валь икрам. Я Раббал арш азим. Как ты нас любишь, субханаху ва тааля. Мы недостойны этого, но ты нас любишь, я даль джаляль. Альхамду лилля, только тебе мы поклоняемся. Не поклоняемся ни какой-то корове, ни каким-то насекомым, ни каким-то статуэткам, идолам. Только тебе. Как ты нас любишь, я даль джаляль валь икрам. Ты дал нам ислам,
без просьбы нашей. Да дай нам рай, когда мы просим тебя, я Раббель Аль-Арш Аль-Азим. Я ذا الجلال والإكرام, я Раббель Аль-Аламин. Когда мы уйдем из этой жизни, когда наши братья понесут на плечах, сделай последние слова в этой жизни. Ла иляха илляллах. Забери наши жизни на твоем пути, я Раббель Аль-Арш Аль-Азим. Наш путь шахады, я Раббель Аль-Арш Аль-Азим. Я ذا الجلال والإكرام. يا ذا الجلال والإكرام. Сделай наши последние слова. Ла иляха илляллах. Самые прекрасные сделал, сделай последние дела. И самый счастливый наш день, день, когда мы встанем также перед тобой, я Адель Джаляль Валикрам. Сейчас, когда мы стояли здесь, кто-то из нас ждал омовения. Какая была маленькая только очередь была. И в этот момент каждый из нас, я думаю, задумался и думал, как мы будем стоять перед тобой в судный день, в тот день, когда будет солнце на расстоянии копья. Вот в этот день, я Адель Джаляль Валикрам, когда некоторые братья подходили, наши зонтиками нас накрывали, ты под свою тень нас укрой, я ذا الجلال والإكرام. تحت ظل عرشك, я رب العالمين. Укрой нас своей тенью, я ذا الجلال والإكرام. Спроси нас в судный день легким спросом. Веди нас в вечный рай, я ذا الجلال والإكرام. Не наказывай нас, я Всевышний Аллах Субхану ва Тааля. Мы не можем претерпеть огонь этой дунья, о которой сказал саллаллаху алейхи ва саллям. هذه واحدة من 70 جزء من نار جهنم. То, что этот огонь, 1/70 только огня ада. Если мы в этой жизни не сможем протерпеть этот огонь, как мы протерпим? Как мы протерпим огонь ахирата? Не наказывай нас ахиратом, не наказывай нас огнем вечности. Веди нас без спроса в рай, я Адель Джаляль Валикрам, нас, наших родителей, наших близких, я Раббель Аламин. О Аллах Субхану ва Тааля, мы днем и ночью ослушаемся тебя, а ты протягиваешь руку прощения, я Раббель Аламин. Ты милостивый, милосердный, Субхану ва Тааля. Прости наши хаджи, прими наши хаджи, сделай так, чтобы все мы вернулись домой как новорожденными детьми, без единого греха, я Раббель Аламин. Сделай так, чтобы наша жизнь после хаджа стала лучше. Если какие-то вещи мы не могли оставить ради себя, чтобы мы оставили. Если наши сестры не могли одеть хиджаб, стеснялись еще одеть, чтобы после хаджа они стеснялись и боялись только тебя и никогда не снимали свой хиджаб. Если наши братья, альхамдулля, где-то пропускали в намазы, где-то пропускали какие-то благие деяния, сделай так, укрепи наши стопы на твоем, чтобы мы стеснялись тебя больше всех. Чтобы мы боялись тебя больше всех, я Адель Джаляль Валикрам. Я Аллах, я Адель Джаляль Валикрам. Дай победу исламу. Дай победу исламу. Дай победу нашим братьям во всем мире притесненным. Братьям в Бирме, братьям в Африке, в Китае, нашим братьям уйгурам. Братьям нашим в Палестине, я Адель Джаляль Валикрам. Я Аллах, кто ушел из них из этой жизни под бомбежки тиранов, сионистов, я Адель Джаляль Валикрам. Сделать так, чтобы они все были до единого шахидами, чтобы заменим лучший в раю фирдауса, я Раббель Аламин. Я Адель Джаляль Валикрам, прими их шахидов, дай накорми их, они голодные, я Адель Джаляль Валикрам, напои их, я Адель Джаляль Валикрам, я хай, я кайюм. Те, кто в плену, отпусти их, вы освободи их, я Адель Джаляль Валикрам. И те, кто смеется, издевается над нашей религией, сделай так, чтобы он самое-самое близкое время получил от тебя наказание в этой жизни. Тот, кто издевается над Кораном, тот, кто хочет издеваться над нашей религией, над нашим пророком, над мусульманами, я Аллах Субхану ва Тааля, дай ему неожиданное наказание, я Адель Джаляль, оттуда, откуда он его даже не ожидал. Ведь ты, Субхану ва Тааля, можешь наказать так, как ты наказал Фирауна, так, как ты наказал Хамана, Каруна, даже такое же наказание этим людям, которые издеваются над мусульманами, которые притесняют верующих, я Адель Джаляль Валикрам, освободи мечеть Аль-Акса от братьев обезьян и свиней. Освободи эту мечеть, нашу мечеть, и сделай так, чтобы мы, как вместе здесь собрались, также собрались в мечеть Аль-Акса до совершения молитвы. Я Раббель Аламин, иннаки аля кулли шейин кадир. Дай, я Адель Джаляль, исцеление больным, которые... Кто-то из нас болен, у кого-то близкие больны. Дай Аллах Субхану скорейшее исцеление. У кого-то дети болеют, у кого-то родители, у кого-то близкие. Я Аллах Субхану Тааля, дай им скорейшее исцеление. Я Раббель Ашарим, я Рахман ад-Дунья валь Ахирати ва Рахимахума. И просим Аллах Субхану Тааля, чтобы мы были из числа тех, о которых сказал пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Биляль радиаллаху анху, когда призвал всех, когда уже закончился день Арафа, и сказал то, что Джибриль, алейхиссалям, пришел ко мне и сказал то, что Аллах всех простил. И тогда Умар ибн Хаттаб спросил, только нас, сахабов, или всех, на что ответил, саллаллаху алейхи вассалям, всех тех, кто придут сюда, на эту местность, местность Арафа до судного дня, сделай нас из числа этих людей. Прости нас, я Адель Джаляль Валикрам. Раббана атина фид дуния хасана, ва фил ахирати хасана, ва кина азаб ан-нар. ربنا آتي نفوسنا تقواها فزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وفجاءة نقمتك وتحول عافيتك
وجميع سخطك يا رب العرش العظيم. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا إلى طاعتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وكل عمل يقربنا إلى حبك يا رب العرش العظيم. اللهم إن التوبة بيدك والمعاصي وفي قبضتك القلوب والنواصي. اللهم اغسل قلوبنا بماء التوبة، اللهم اغسل قلوبنا بماء التوبة وطهرها من دنس الحوبة. اللهم سير بنا في سرب النجابة، وافتح لأدعيتنا أبواب الإجابة، ووفقنا جميعا للتوبة والإنابة. يا من إذا سأله المضطر أجابه، اللهم هذا حالنا لا يخفى عليك، اللهم هذا حالنا لا يخفى عليك، وهذا ذلنا ظاهر بين يديك. يا من هو عند قلوب المنكسرين، يا من هو عند قلوب المنكسرين، يا آمن يا آمن الخاشعين، يا آمن الخاشعين. اللهم أمن فزعنا يوم تقوم الساعة يا رب العرش العظيم، إنك على كل شيء قدير. برحمتك عرفناك يا ربنا، برحمتك عرفناك يا حبيب قلوبنا، وبجهلنا عصيناك. رأيناك رحيما فرجوناك، قريبا فدعوناك، ولولا حلمك ما سألناك، وإنك قلت وقولك الحق، ادعوني أستجب لكم، وإنك قلت وقولك الحق، وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداعي إذا دعان، يا قريب ممن دعاه، يا قريب ممن دعاه، يا من ترى مكاننا، وتسمع كلامنا، وتعلم سرنا وجهرنا، ولا يخفى عليك شيء من أمرنا، نحن الفقراء إليك، نحن الفقراء إليك، الضعفاء بين يديك، تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واهدنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حرمنا من رؤيته في الدنيا، فلا تحرمنا من مجاورته في أعلى الجنان. يا الله يا ذا الجلال والإكرام، من يبيزي لبصانك الله صلى الله عليه وسلم ويتجزني نمس ليدون زنيم. يا ذا الجلال والإكرام، تقدينا بزموجن سأبيزي وصودنا دين إبنيستي سنين بيسي. يا ذا الجلال والإكرام، بشيخ سيبيني راية и покажи нам свое лико в судный день, когда мы зайдем в рай. Дай Аллах субхану, чтобы мы видели твое лико. Субхатан ва ашия, я рабб аль-аламин. Салли Аллахумма аля набиина Мухаммад ва аля алихи ва сахбихи аджмаин. Саллаллаху алейхи.